Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 14 сімей учасників російсько-української війни та переселенців сьогодні о 12-й годині отримують сертифікати на житло. Це учасники програм «Доступне житло», «Молодіжно-житлове кредитування» та «Кредитування медпрацівників», повідомив начальник обласного управління архітектури і будівництва Володимир Харченко. За його словами, новобудова, де отримають квартири, знаходиться на вулиці Київська-Тарнавського. Номерний знак будинку міська рада ще не присвоїла. О 12-й сьогодні членкиня Союзу українок Америки Христина Козюк передасть в обласну дитячу лікарню апарат для інтенсивного виходжування немовлят QS. Про це розповіла завідувачка відділення недоношених цієї лікарні Тетяна Бліхар. За її словами, він коштує близько 400 тисяч гривень. Ці кошти збирали учасниці відділу номер 140 Союзу українок Америки. На цих кадрах ви можете бачити, як він виглядає. Інкубатор для недоношених новонароджених дітей вагою від 500 грамів. Союз українок Америки створили у 1925 році в Нью-Йорку для підтримки українців у США. Відділ номер 140 Союзу українок Америки створили в Чикаго у 2017 році. Про це повідомила голова цієї організації Оксана Таратула. 3 травня 2019 року членкині Союзу передали циторетроскоп для Тернопільської обласної дитячої лікарні. Прилад використовують для діагностики та лікування патології сечововидної системи. Він коштував близько 3 тисяч доларів. Придбали його за благодійні кошти, розповіла Оксана Таратула. Міжнародний футбольний турнір «Кубок Сонця-5» відбувся на спортмайданчиках 26-ї та 27-ї шкіл Тернополя. За словами співорганізатора турніру Андрія Підлужного, участь взяли 32 команди і 5 резервних. Кожен матч тривав 15 хвилин. Більше розповість Тарас Бурак. Першими зіграли команди «Вставай сонце» з Тернополя і три «Валети» з Кременця. Команда друзів з Іраку готується до гри. Гравець команди Хамід Саїв знав Андрія Пушкаря особисто. Щось класно показати, що всі люди поважають, всі, що ми всі друзі, що ми всі однакові. Головне, люди відрізняються за того, що хороші роблять, а не за того, що з якому країна, з якому земля. Я в Україні майже 4 роки живу, і я поважаю цю землю, і я відчуваю себе як вдома. І за того в мене багато друзів, багато знайомих. Як мені тато раніше сказав, як поїдете в інші країни, треба знати мову. І ще традиція, щоб поважати людей, щоб людей тебе поважали. Я сподіваюся, що все буде класно. Я впевнений, що все буде дуже класно і круто, тому що це не перший раз тут. І за того, що 32 команда, і сподіваюся, що ми виграємо. Дружина загиблого Андрія Пушкаря Світлана каже. Надзвичайно це приємно, тому що для мене це головне, щоб пам'ять про Андрія жива була. Для мене це дуже важливо. Для моєї сім'ї, для його вихованців, так як він людина, яка зробила надзвичайно багато для розвитку спорту, для армспорту, так і для здорового способу життя у всій Україні. Співорганізатор змагань Андрій Підлужний розповів про кількість команд і звідки вони. Приїхали команди є з Канади, є команда з Індії і команда з Іраку. Наш Кубок Сонця – це кубок, який так і планувався. Це мав бути кубок вшанування тих наших тернополян, які справді вартують уваги. Тобто один з перших кубків – це був проведений пам'яті Ігоря Пелеха. Сьогодні фактично тут 32 команди – це фактично десь більше 700 чоловік. І якщо люди відгукуються, якщо люди готові приїхати, позмагатися і вшанувати пам'ять, я думаю, що це чим більше ми згадуємо цих людей, тим більше ці люди справді живуть. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це змагання пам'яті тернопільського армреслера Андрія Пушкаря, який загинув 14 листопада 2018 року в аварії на Рівненщині на дорозі Київ-Чоп. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.